73-я школа – один із найбільших та найстарших освітніх закладів житломасиву Південного комбінату. З огляду на поважний вік будівля потребувала оновлення. За останні роки в школі відремонтували сходи та ганок, заасфальтували бігові доріжки на стадіоні, встановили пожежну сигналізацію в підвальних приміщеннях. Вирішується нагальне питання тут і зараз. Коштом міського бюджету у школі ремонтують покрівлю. Роботи стартували в жовтні місяці. Близько 75% вже зроблено, вже перекрито. Залишилася лише права сторона будівлі і перекриття металоконструкції. Створення комфортних умов у навчальних закладах – пріоритет для міської влади. За 4 роки проведено капремонти у 80 школах і дитсадках, закуплено нове обладнання і техніка для класів. У 2021-му коштом міського бюджету було проведено 13 капітальних ремонтів. Майже у кожному закладі освіти проведений поточний ремонт. Крім того, ще 6 капремонтів провели з залученням бюджетів різних рівнів. Також у партнерстві з Європейським банком реконструкції та розвитку цьогоріч у 36 криворізьких закладах освіти будуть впроваджені енергоефективні заходи. Взагалі для нас по галузі освіти дуже важливий пріоритет це взагалі енергозбереження. В нашому місті школи не закриваються, галузь освіти в нас розвивається. Тому цей проєкт саме в цій школі буде один із головних в нашому місті. Завершити оновлення покрівлі планують до кінця навчального року. Після цього, розповідають у школі, ремонт стартує у спортивному та актовому залах. У міському бюджеті 2022 на утримання освітньої галузі та її розвиток фінансування збільшено на 535 мільйонів. Загальна сума – майже 4 мільярди гривень. Олег Ендриксон, Владислав Талалай, Роман Кравченко. Цей день.